Ситуація із поширенням коронавірусу стабілізувалася на всій території Закарпаття. Щоденно фіксують поодинокі випадки захворюваності, а ковідні ліжка області заповнені на 6%. Захворюваність в регіоні є практично однією із найнижчих в Україні. При достатньому рівні тестування населення, як тестами ПЛР, так і тестами швидкими на виявлення антигену. Ну і відповідно завантаженість лікарень зараз є також низькою. Ще на початку червня ковід-відділення закрили у 8 медичних закладах області. Серед них і Ужгородська міська лікарня. Для лікування хворих тут було спрямовано 190 ліжок. Судинну неврологію, хірургію, гінекологію, всі ці відділення, кардіореанімацію, і ми змушені були відкрити 190 ліжок ковідних. Хвала Богу, проліковано у нас 1897 хворих, ну, на жаль, маємо 240 втрати, яких померли, на жаль. Лікарня вже місяць працює у звичному режимі. Медики врешті почали проводити планові операції, однак до чергового сплеску коронавірусу готові. Ліжка у колишніх відділеннях досі обладнані киснем, і медики готові у будь-який момент знову приступити до лікування хворих. Час послаблення поширення недуги лікарі рекомендують використати для профілактики. Зараз у нас така головна профілактика – це вакцинація, але маски залишаються актуальними, навіть у зеленій зоні, дистанції, обробка рук – це все залишається актуальним, і треба того дотримуватися, бо все ж таки нема такого, що зовсім немає захворюваності. За час пандемії понад 60 тисяч закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. 1605 людей померли.